Банк формування терориста Беса у Горлівці повністю нейтралізоване, або точніше розформоване, повідомляє інформаційний спротив. До таких заходів вдалися російські спецслужби. Частина бойовиків перейшли під командування так званої ДНР. Частина взагалі зникла. Крім того, екс-радник міністра оборони Олександра Данилюка повідомляє про ліквідацію самого ватажка бойовиків Ігоря Безлера. Причиною начебто стала відмова останнього підкорюватися військовому командуванню Росії і спроба знайти компроміс із українською владою.